Наслідки буревію на Закарпатті, корупційні дії держслужбовців та програльний бізнес. Сьогодні у випуску програми «Сім днів» у студії для вас працює Алла Легеза. А вітаю, тож сьогодні про таке. Нищівний буревій – наслідки негоди на Закарпатті. Скорочення чи звільнення? Рішення суду щодо колишнього працівника Мукачівської ЦРЛ. Національна лотерея – легальні гральні автомати. Відходи у доходи – як вирішити сміттєву проблему? Субвенція із держбюджету – вирішення проблемних питань. А також про проблеми людей із інвалідністю, про те, як перспективна ягода чорниця садова прижилась на Закарпатті та про церковні пам'ятки Рахівщини сьогодні у випуску програми. Цього тижня президент України у Вашингтоні зустрівся із президентом США Дональдом Трампом. За словами Петра Порошенка, під час зустрічі було наголошено, що США підтримують і залишаються відданими мінським домовленостям. Також президент України анонсував найближчим часом підписання між Україною та США угод про оборонні закупівлі та військову технічну співпрацю. Про це він заявив під час прес-конференції у Вашингтоні. Гарант закону також підкреслив, що є конкретні плани, які передбачають збереження і посилення санкційного режиму США проти РФ аж до повного виконання Мінських угод. Міністерство оборони завершило призов офіцерів запасу. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, призвані офіцери пройдуть вишкіл у навчальних центрах, а потім, у разі підписання контракту, будуть направлені на службу у зону антитерористичної операції. Призиватися мали громадяни віком до 43 років, які мають відповідну підготовку у військових навчальних закладах, але не служили. Прикордонникам підняли виплати за участь в АТО. Міністерство внутрішніх справ збільшило виплати прикордонникам за участь в антитерористичній операції до 7,5 тисяч гривень. Про це повідомив спікер Державної прикордонної служби Олег Слободян. Таким чином ліквідовано диспропорцію у виплаті коштів за участь в АТО між військовослужбовцями Збройних сил України та Держприкордонслужби, яка існувала впродовж кількох місяців, наголосив він. Тепер прикордонники, які перебувають на лінії бойового зіткнення на глибину ротних опорних пунктів першого ешелону, отримуватимуть до 7,5 тисяч гривень, а в інших місцях дислокації у межах визначеного району військового конфлікту – до 3,5 тисяч гривень. І до подій Закарпаття, зокрема про негоду, що у п'ятницю зранку наробила чимало біди у багатьох населених пунктах краю. Хоча метеорологи за кілька днів до буревії робили штормове попередження, та різкі зміни погоди не на жарт налякали краян. Сильний вітер валив дерева, що розтрощили не одну автівку, а вода затопила цілі вулиці, сільгоспогіддя та підвали. Більше про наслідки ранкової негоди п'ятниці розповість Світлана Комлєва. Ранок п'ятниці почався на Закарпатті потужними зливами. За кілька годин негода вже наробила чимало лиха. Вітер ламав гілки та гнув дерева, залишив по собі слід буревій практично в кожному районі області. Гроза та шквальний вітер сьогодні вранці наробила чимало бідини в одному районі нашого краю – у Виноградові. Вітер зніс аварійне дерево прямо на дах автомобіля марки «Мерседес Віто». На цей момент наслідки вже практично ліквідували. На місці події машини вже немає, а дерево також прибрали. У інтернет-мережі активісти виставляють фото зламаних дерев, затоплених вулиць. І знову на світлинах славнозвісний переїзд на вулиці Анкудінова у воді. Потужна злива завдала жителям обласного центру чимало клопоту. Ужгородці бідкаються. Така ситуація повторюється щоразу після сильних опадів. Вода стоїть у дворах та тече дорогами. Зараз не віриться, що тут під шаром води проїжджа частина. Та насправді це не річка, це дорога на вулиці Панкевича після дощу. Ні проїхати, ні пройти. Та біда не тільки в тому, що залило дорогу та тротуар. Плавають і дворові угіддя. А тепер маю зайти до хижі, отак же по забору. Все, повно, до колін вода. Дивіться. І так кожен день. І так після кожного дощу.
І от таким шляхом щоразу навіть після незначного дощу доводиться добиратися до своєї хати пані Марії. Жінка проживає в Ужгороді на вулиці Панькевича вже майже 30 років. Каже, всі ці роки до водоканалу чиновників як на роботу. Меблі плавали, кухня плавала, все плавало. Ми обращалися до мерії, ніякого не було, ні від них ні підтримка, ні матеріальної допомоги, нічого. Вони мені говорять, наприклад, Карташов мені каже, що із-за того, що в нас низький фундамент на будинку. Все. У воді весь двір, квіти, а під час дощу вода і в хаті, у якій без того сирі стіни. Пані Марія каже, боїться, що в якийсь момент хата просто впаде. І така ситуація не тільки у цієї жінки. 90-річна бабуся, що живе по сусідству, з хати взагалі вийти не може. Та що там з хати? Встати з ліжка, адже навіть в кімнатах вода по кісточки. Син бабусі, пан Петро, знервовано дзвонить у водоканал і до депутата округу. Раді Богу, треба щось робити, думати, ні? Каже, за роки вже й не сподівається на допомогу, однак хто його знає? Журналістам чоловік розповідає, в чому проблема. Мали міняти каналізації повністю до Доманинського моста, труби щезли. Поміняли до електростанції, зробили центральний прийомник. Все, труби щезли, обіцяють, вже скільки років обіцяють каналізацію зробити. Тут ще за царя гороха труби стоять, керамічні труби 350-ки стоять. Десь так. Домов не строїли п'ятиетажок, я говорю, це чортову душу. І коло внутрішніх войск дома настроїли тут і включили все в одну систему, каналізаційну систему. Є і такі жителі району, що від такої стихії тільки тішаться. Аліса, вийди сюди. Вийди! Аліса, сюди вийде. Але лабрадор Аліса єдина, кому до вподоби місцева лагуна. Тож вже з наступного тижня жителі планують звертатися колективно, як до водоканалу, так і в мерію. Тим часом у Мукачеві стихія завдала не менше клопоту. Сильний поривчатий вітер та проливні дощі тривали протягом декількох годин. Негода наробила чимало біди по всьому місту. На вулиці Ярослава Мудрого зливова каналізація не могла впоратись з великим об'ємом води, тому на проїжджій частині утворилися величезні калюжі. На вулиці Шевченка ситуація не краща. Вода стоїть, тому машини із низькою посадкою ризикують побачити воду у салонах своїх автівок. На перехресті вулиць Графа Шенборна, Ілони Зріні, Бергівської та автомобілістів ситуація аналогічна. Проїхати автівкам тут було вкрай складно. Про рівень води у калюжах свідчать затоплені стовпи рекламних щитів. На вулиці митрополита Володимира негода також завдала шкоди. Через велику зливу стічні отвори не могли функціонувати на повну силу. Нікуди стікати воді на так званій бетонці у мікрорайоні Росвигово, адже каналізація виявилася не готовою до такої зливи. У парку імені Кузьми Скрябіна також величезні калюжі, а в районі Пентагону через буревій на автомобіль Volkswagen пало дерево. Значних пошкоджень автівка не зазнала, оскільки під час падіння дерево гілям зачепило лінію електропередач. Щоб дістати машину, треба було знайти її власника, саме з цим і виникли проблеми. До слова, в цьому мікрорайоні чимало аварійних дерев. Жителі власними силами намагаються огородити небезпечні місця, вішають таблички із застереженням. Про те, як ліквідовують зараз наслідки негоди у місті, чому зливові каналізації не впорались великою кількістю води та про аварійні дерева у Мукачеві, що падають під час негоди, спитали в управлінні міського господарства. Далі пряма мова. Забивало рівнестоків. Звичайно, вони були і не в змозі все пропустити. Першого було проведено очистку забитих через негоду ливневих каналізацій. Далі в нас були проблеми з тим, що на території садочка номер 16 було впала туя. І ми, бригада поїхала. Зрізали і вивезли всі. Також на території школи номер 4 забрали повалені дерева. На площі Кирила і Мефодія встановили прапор, який теж був відірваний цим вітром. Вже ми вирізали 294 дерев. Уже в нас є акти на вирубку дерев. Це ті акти, де комісійно були по заявкам громадян наших, по заявкам соціальної сфери. По всіх наших жителів, хто заявляв, що там проблемні є дерева, ми приходили, робили комісії, і є біля 150 заявок на вирубку цих дерев взагалі.
Наймовірніше, через негоду у центральній частині Мукачева на перехресті вулиць Духновича та Миру з фасаду будинку обвалилася штукатурка. Повз будівлю щодня проходять сотні людей, на голову яких могли впасти частини фасаду. Аби уникнути трагічних наслідків, жителі будинку викликали рятувальників та поліцейських. Поліція обгородила небезпечне місце стрічкою, а рятувальники оббивали зі стін штукатурку. А от найбільше постраждали від негоди власники цих автівок. Як повідомляє сайт «Панорама Мукачева», через ранковий буревій на стоянці на вулиці Валенберга позаду міської ратуші стіна розтрощила 5 автомобілів – «Шевроле Авео», «Мазда 6», «Хюндай» та «Фольксваген Пасат». Відповідні фото опубліковані на сайті онлайн-видання. Наразі тривають роботи з ліквідації нанесеної негодою шкоди. Варто сподіватися, що до таких непередбачуваних ситуацій наступна негода не призведе. І щодо розтрощених автомобілів на платній автостоянці біля Мукачівської міської ратуші. Інтернет-ЗМІ провели своє розслідування, чия це земля, аби з'ясувати, хто відповідатиме за пошкодження та компенсує втрати автовласникам. Зокрема, як вдалося дізнатись інтернет-виданню PMG.ua у Державній службі України із питань геодезії, картографії та кадастру, земельна ділянка, на якій трапилась надзвичайна ситуація, належить ТОВ «Мукачівський інститут меблів». Цю інформацію видання отримало у відповідь на інформаційний запит. Відповідно до відомостей з Єдиного державного реєстру, засновниками товариства із обмеженою відповідальністю «Мукачівський інститут меблів» є Павло «Балога» Вікторович та «Балога» Едіта Володимирівна. Що цікаво, відразу кілька земельних ділянок навколо міської ратуші належать дружині та брату мера Мукачева, відповідно Едіті Володимирівні та Павлу Вікторовичу Балогам. Приміром, ділянка площею 38 соток належить вищезгаданим особам. Ділянка, яка розташована поруч, площею 41 сотка, так само належить ТОВ «МІМ». Не виключенням є і третя найближча до будівлі Мукачівської ратуші земельна ділянка. Згідно із кадастровим номером, вона має площу більше 1 гектара і так само належить ТОВ «Мукачівський інститут меблів». Варто додати, що поки невідомо, чи належить саме парковка, яка розташована на одній із даних земельних ділянок товариства із обмеженою відповідальністю «Мукачівський інститут меблів», оскільки будь-яка інформація відсутня на території парковки. Єдине, на чому наголошувала кореспонденту інтернет-видання PMG.ua людина, яка охороняє парковку, що вона не належить Мукачівській ратуші. Тим часом редакція інтернет-порталу «Мукачево.нет» провела своє розслідування, яке розмістила на сайті за кілька годин після публікації видання PMG.ua. Як вдалося з'ясувати «Мукачево.нет» із відкритих джерел, земельна ділянка, на якій працює парковка, дійсно належить ТОВ «МІМ». Але, як пояснили редакції там, вони не займаються парковкою, а для розміщення парковки щебеневий майданчик орендує ФОП «Кручаниці», який, власне, і є оператором та фактичним власником парковки як такої та несе відповідальність за її роботу. У Мукачівському інституті меблів також наголошують, що цегляна конструкція, що впала, розташована не на їхній землі, а на сусідній ділянці. Далі мова піде про чергові факти корупції. Лікарка із Хуста може сісти на 10 років за $400. Медпрацівниця Хустської райлікарні пообіцяла вирішити питання про надання довідки про групу інвалідності за таку суму. Про це інформує прес-служба прокуратури Закарпатської області. Викрито при одержанні $400 неправомірної вигоди одного з медпрацівників Хуської районної лікарні, яка до того ж є ще й працівником медико-соціальної експертизи, тобто тої комісії, яка видає довідки про інвалідність. Саме за це медпрацівник за попередню інформацію вимагала і отримала $400 неправомірної вигоди від одного із закарпатців за те, щоб надати йому довідку про інвалідність. Затримували медика працівники слідчого відділу прокуратури Закарпатської області спільно із співробітниками відділу боротьби з корупцією та організованою злочинністю СБУ. Наразі вирішують питання про оголошення лікарю підозри у вчиненні кримінального правопорушення. І в продовження теми про факт корупції на закарпатській митниці. Цього разу правоохоронці затримали на гарячому заступника начальника пункту пропуску вилок. Посадовець отримав неправомірну винагороду у сумі 5 тисяч гривень за дозвіл перевозити тютюнові вироби через кордон, зокрема схованими у автомобільних шинах. Також під час обшуку вилучили чорну касу митників у сумі понад 20 тисяч гривень, повідомляють у прокуратурі Закарпатської області.
працівниками слідчого відділу прокуратури Закарпатської області спільно з відділом К ОСБУ Закарпатської області затримано заступника начальника митного посту Вілок при одержанні ним неправомірної вигоди в сумі 5 тисяч гривень. За попередньою інформацією, вказані кошти митник одержав від одного з перевізників за те, що дозволив йому безперешкодно перевозити через кордон прихованими в шинах автомобілів тютюнові вироби, сигарети. Також в ході обшуків на митному пості Вілок було вилучено нічну касу, чорну касу митників, понад 20 тисяч гривень, а також форінти. За цим фактом прокуратура порушила кримінальну справу за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, що передбачає 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Наразі митника затримали. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Незаконно звільнили, так вважає Мукачівка Ольга Білащенець, яка понад 15 років пропрацювала начальником відділу кадрів Мукачівської ЦРЛ. Жінка подала позов до суду про поновлення на роботі, а відтоді цю справу розглядали неодноразово. 21 червня вчергове підняли це питання. Чи задовольнив суд позов звільненої, дізнаєтеся із сюжету далі. Кілька місяців тому жінка подала позов до суду про поновлення на роботі в Мукачівській ЦРЛ. Тоді медзаклад зобов'язали провести засідання профспілки та винести на розгляд питання про звільнення Ольги Білащенець, що згідно з процедурою мало відбутися ще перед прийняттям відповідного рішення. А звільнили жінку, мотивуючи реорганізацією та скороченням відділів. Про поновлення на роботі та стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу зупинити. Ухвала. До надання згоди або відмови у наданні згоди профспілковому органу Мукачівської ЦРЛ на звільнення Білащенець Ольги Ярославівни. Поданий наказ від 25 грудня 2015 року номер 132-О про скорочення штату працівників. Відповідно до наказу підлягали скороченню в зв'язку з ліквідацією, в зв'язку з зміною внутрішньої структури Мукачівської ЦРЛ, підлягали скороченню посади, які рахувалися за відділом кадром, як структурним підрозділом, в тому числі і посада начальника відділу кадрів, яку обіймала громадянка Білащенець Ольга Ярославівна. Ольга Білащенець переконує, звільнили її незаконно. Це юридично підтверджує і її адвокат. Не було згоди профкома на її звільнення, це раз. По-друге, порушення стаття 42 Кодексу законів про працю про те, що вона має право переважне залишення на роботі, так як вона пропрацювала 17 років у даній установі, ні разу до дисциплінарної відповідальності не притягувалася. Має заохочення, грамоти, преміювання. От. Друге питання, також порушений порядок звільнення працівників по скороченню. В чому справа? Тому що її не було попереджено за 2 місяці. І на судовому засіданні, на моє питання, юрист, представник Мукачівської лікарні, так і не зміг дати письмові докази або усні, ніяких доказів, що вона була попереджена за 2 місяці. Саме тому жінка вирішила оскаржити це рішення у суді і вимагає поновлення її на посаді. Вона позивається до Мукачівської міськради, виконкому Мукачівської міськради та центральної районної лікарні. Представники пані Ольги у суді вимагали від відповідача штатний розпис реорганізованої Мукачівської ЦРЛ та відділу охорони здоров'я для того, аби бачити, які були вакансії у відділі на момент звільнення позивач. Бо ж, як відомо, їй у якості альтернативи надійшла пропозиція зайняти посаду санітарки. Штатний розпис ми хотіли бачити, які на дату звільнення людини були в штаті вакансії. Які були вакансії? Раз. Які посади є? Не уборщиця, а які були посади. Коли були прийняті люди, коли були звільнені люди, то все треба проаналізувати. Для того, аби відповідач таки надав необхідні документи, суддя оголосив про перерву на півгодини. Однак штатного розпису сторона позивача так і не побачила. Відповідач надав рішення затвердження структури і штату відділу охорони здоров'я, а не сам штатний розпис. Це не ті документи, які у нас було показано зараз. Рішення щодо зміни чи створення якоїсь структури – це не штатний розпис. У результаті головуючий суддя таки ухвалив рішення. Суд рішив у задоволенні позову Білащенець Ольги Ярославівни про визнання незаконне скасування наказу номер 866-02 начальника відділу охорони здоров'я виконавчого Мукачівської міської ради 1 грудня 2016 року про звільнення Білащенець поновлення на роботі саме Білащенець Ольги Ярославівни на посаді начальника відділу кадрів Мукачівської ЦРЛ з 1.12.16 року та стягнення звільнення відділу охорони здоров'я виконавчого Мукачівської міської ради на користь Білащенець Ольги
Ярославіни заробітної плати за чинничну прогулу з 1.12.16 року подає набрання рішення законної сили відмовити. Сторона позивачки каже, сьогодні складно захистити свої конституційні права перед державою. Проте ніяк не можуть дійти до суду справи щодо виявлених гральних автоматів, що зазвичай застрягають у правоохоронних органах. За словами активістів, заклади, що позиціонують як національна лотерея, надають послуги заборонених гральних автоматів. Як працюють такі організації в Мукачеві та які послуги надають – далі у матеріалі. Уже не перший рік активісти борються за те, щоб нелегальний гральний бізнес закрили. Цього разу їх зацікавив заклад у Мукачеві. Рішили перевірити, чи робить електронний покер та рулетка, так як нам поліція та власники обіцяли, що все-таки вони підуть на якісь уступки і хоча б це закриють. Або ми зайшли і побачили, що це все працює. Розповідають, нібито все законно, і це національна лотерея. Бачимо і ліцензію закладу, і офіційний перелік можливих ігор та спортивних ставок. Проте, як виявляється, термін дії ліцензії закінчився ще 2014 року, і в переліку зовсім немає покеру, рулетки та різних азартних ігор, що тут пропонують, розповідає журналіст спеціального контролю. У нас таке законодавство, що воно забороняє, або по телевізору і в рекламах рекламують. Плюс покер, рулетка, от апарати ігрові, які треба реєструватись, там, це все заборонено законом України. Міліція про це все знає, але кажуть, що з оглядкою то все зверху нам кажуть не чіпати, не трогати. Цікаво, що вищезгадана організація позиціонує себе як українська національна лотерея. Проте одна із активісток за допомогою мобільного додатку викрила дещо цікаве. Завдяки технологіям сучасним можливо все узнати. Ось я ввела цей код, назву підприємства і узнала, що вони зареєстровані в місті Київ. От за такою адресою і керівник Бочковський Андрій Сергійович. Так ось, дивіться, яка у нього від діяльності. Від діяльності у нього організування азартних ігор. І мені хочуть сказати Бочковський Андрій Сергійович і наше керівництво держави, що це національна лотерея, коли вони офіційно в реєстр вносять відомості, що він організує азартні ігри. І власники цієї компанії зареєстровані на Кіпрі. Дивіться, хто власники компанії. Підприємство «Українська національна лотерея», статутний фонд у них, на хвилиночку, 268 мільйонів гривень, майже 269. Процвітає бізнес. І адреса – місто Нікосія, вулиця Тасу, Дедлахаус, 1-3. Це, я думаю, офшори. На місце викликали наряд поліції, ті в свою чергу слідчо-оперативну групу. Активісти знайшли речові докази, що можуть свідчити про правопорушення. Біля каси хтось залишив чеки, на яких зафіксовано дату 21 червня та ставки, сплачені користувачами. Активісти ситуацією обурені, адже заклад знаходиться за декілька метрів від відділку поліції, але ті у свою чергу нічого не можуть вдіяти. Була викликана і патрульна поліція, і слідчо-оперативна група. Не мають якби законних підстав, щоб опечатати це приміщення незаконного грального бізнесу. І вони просто розводять руками всі, ми нічого не можемо зробити. От бачите, приміщення працює, і воно і залишиться працювати. Поліція бездіє в цій ситуації. Оце головний абсурд, що це ж не лише ми тут накриваємо, це і в Ужгороді, це і в Чопі, це і в Хусті, у Мукачеві. Працюють і далі спокійно, нічого не відбувається. Йде звичайна фіксація, а результату ноль, нема просто. Що з цього приводу кажуть, власне, у поліції, ми вирішили довідатися. Отже, про законність функціонування даних закладів працівники поліції зможуть повідомити тільки після проведення відповідних експертиз, перевірки. Для того, щоб потрапити у приміщення закладу та провести цю експертизу, правоохоронцям необхідні або добровільна згода власника, або санкціонований дозвіл суду. За фактом відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 203.2 Кримінального кодексу України, тобто заняті гральним бізнесом. Незаконний бізнес в Україні процвітає, кажуть активісти, а у правоохоронців руки зв'язані, адже робота цих закладів нібито законна.
Процвітає бізнес, який не сплачує жодної копійки податку до бюджету. Тобто саме в цьому є велика проблема. Не проблема в тому, що цей бізнес існує, проблема в тому, що він існує незаконно і за нього ніхто не сплачує податки з мільйонних прибутків. Тобто це, щоб ви розуміли, це мільярди. Тобто це колосальний бізнес, це золота жила. Такий ігровий бізнес по прибутку прирівнюється до нафтових, до газових бізнесів. Що буде далі із компанією, наразі невідомо. Внесли зміни до бюджету, говорили про госпітальні округи та про погані дороги. У Тячеві на районній сесії депутати вирішували важливі для району питання. Одне із найважливіших питань, що виносили на голосування, стосувалося внесення змін до районного бюджету на 2017 рік. Ми зараз внесли зміни до районного бюджету, тому що в нас не вистачало коштів на зарплату по ДНЗ, в основному по освіті, щоб закрити до 1 вересня зарплату і непедагогічних працівників по школам, на енергоносії, а також на зарплату садочкам. Тобто це основне є в нас 5 мільйонів, на це спрямовано з районного бюджету. Ще одна із питань про госпітальний округ. Щодо госпітальних округів, це звернення, воно більше стосується іменно специфіки гірських районів, де не можуть бути одні та самі вимоги до госпітальних округів, скажімо, і по населенню, по відстаням, які знаходяться десь на рівнині і там, де високогірні наші населені пункти. Тобто воно стосується практично всього Карпатського регіону, тобто Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької, Закарпатських областей. Депутати голосували про затвердження районних програм та внесення змін і доповнень до діючих. Прийнята програма енергоефективності, програма покращення матеріально-технічного забезпечення медичних закладів Тячівського району. Ще одне із ряду важливих питань – тема ремонту доріг, а саме дофінансування цієї програми. На сьогоднішній день із 288 кілометрів доріг загального користування місцевого значення відремонтовано тільки 42 кілометри. Це кінець червня, такого ще ніколи не було. Тому ми, виділяючи свої кошти, звичайно, на тому числі на поточний ремонт і на капітальний ремонт доріг загального користування, хоча вони на балансі служби автомобільних доріг, просимо, щоб все-таки довиділили службі автомобільних доріг, щоб вони встигли закінчити ямковий ремонт в цьому році всіх наших доріг. Ми прийняли рішення, якщо вже буде критична ситуація, ми будемо фінансувати з районного бюджету. Мережу, та яка існує доріг, не вдається, поки що нема таких коштів. Хоча надзвичайно багато підійшло, це і за рахунок фонду соціально-економічного, фонду регіонального розвитку, за рахунок змін, які проголосували депутати Верховної Ради наприкінці минулого року до державного бюджету, яким включили Закарпатську область. В області, де буде за рахунок перевиконання митниці, кошти будуть спрямовуватися на ремонт і обслуговування доріг. У загальному за всі 9 питань порядку денного депутати проголосували за. Кабінет міністрів України підтримав низку проєктів, ухвалення яких дозволить підняти пенсійні виплати громадянам. Мова йде про проєкти законів, що приведуть до справедливості у пенсійній системі та підняття пенсій для 9 мільйонів пенсіонерів із 1 жовтня, наголосив Володимир Гройсман. За його словами, йдеться про 4 законопроекти – про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсії, а також зміни до Митного кодексу щодо пенсійного забезпечення, зміни до Податкового кодексу щодо питань пенсійного забезпечення та про внесення змін до Бюджетного кодексу щодо підвищення пенсій. Верховна Рада прийняла законопроект про автоматичний арешт коштів боржників за комуналку. Рішення суду будуть виконувати і без участі самого боржника. Законопроект про зміну юридичних кодексів, ініційований президентом, Рада прийняла у першому читанні. Серед іншого, він вводить норму про автоматичний арешт коштів на банківських рахунках боржників за комунальні послуги. Якщо проект остаточно підтримують, у судах з'явиться система автоматизованого арешту коштів. У Верховній Раді невдовзі розглянуть пакет законопроєктів, що, ймовірно, дозволить вирішити сміттєву проблему. Великих підприємців, що виробляють пластикову продукцію, до прикладу, хочуть зобов'язати сплачувати екологічний податок, а за виручені кошти – будувати сміттєпереробні заводи. Більше про шляхи вирішення проблеми із відходами, що на Закарпатті актуальні, як і у всій Україні, далі у матеріалі.
Гостро для закарпатців стоїть проблема полігонів твердих побутових відходів. Зокрема, жителі села Дубрівка на Іршавщині заблокували в'їзд на сміттєзвалище, що знаходиться біля їхнього села. Люди кажуть, їм увірвався терпець. На дворі постійний сморід, а відходи вітер розносить по полях та дворах. Рано встаємо, дихаємо мусором. Вечором лягаємо з мусором, куча криз ходить уже по селі, як люди, куча ворін розносить цю всяку заразу, хворобу з мусорника. Ми хочемо, щоб мусорник закрили, районний. Ми попросили, там запит надали, написали активну заяву, зібрали підписи під договори, назбирали і віддали до державної адміністрації. І ми хочемо, щоб нам дали копію документів, на якій основі чого був цей договір складений, договір про надання 10 гектарів землі. Це додатково, ще тих 4-7 гектарів, які вже були під цю звалку. І ми хочемо подавати в суд на розривання договору із екоіром в односторонньому порядку, тому що умови договору не виконуються. Люди розуміють, що забрати сміття з полігона неможливо, але просять, щоб його звозили сюди хоча б в меншій кількості. Місцеві чули інформацію про те, що сміттєзвалища невдовзі мають розширити. Тому іншого виходу, як перекриття в'їзду для вантажівок, що звозять побутові відходи, не бачать. На території нашого села виділили 15 гектарів землі під районне сміттєзвалище. Населення села про це нічого не знало, не було повідомлено. Практично ці 15 гектарів до нас в село почти, на наших городах буде розміщено. Було 4-7 гектарів виділено для сміттєзвалища. Потім рішили, треба ще нам гектари, бо ми хочемо розширятися. Щоб вилучити сільськогосподарські землі, вони написали просьбу, треба розширити кладбище якоби. От з таким макаром ми дістали 10 гектарів на кладбище. 2 місяці, вроді би, все так держало, рішили, що не треба нам кладбище, давайте буде мусор. То є бізнес, але для них, а для нас смерть. Про кількість вантажних автомобілів, загальну площу сміттєзвалища та чи дійсно планується розширення, дізнались у одного із засновників фірми «Екоір». Маємо 4,7 гектара для розвантаження площа і було нам виділено 10 гектарів для будівництва. На протязі дня десь 2-3 машини, інколи, можливо, і 4, бувають сміття. Сміття звозиться з Іршавського району, з міста Іршава. Працюють тут товариство «Екоір», підприємець Дешко, тепломісто фірма і деякі сільські ради. Сюди нам привозять сміття, з ким є заключені договори. Люди кажуть, «Екоїр» обіцяло запустити лінію сортування сміття, пакувати його в касети та вивозити. Але, за їх словами, не робиться нічого. Засновник товариства «Екоїр» пояснив, чому. 10 гектарів нам виділено від початку було під будівництво. Ми там нічого не здійснювали, тому що на даний час у нас фактично нема коштів «Екоїр». Це все ми впираємося в інвестицію із Словакії. Станом на сьогоднішній день інвестор інвестував 800 тисяч євро у техніку, у всі роботи. І тут ми зупинилися, тупо зупинилися. І відтоді нічого не робиться, все залишилося на тій стадії, на якій було розпрацьовано. В Дубрівці кожен житель має колодязь, воду з якого п'ють і використовують для приготування їжі. Люди занепокоєні, чи не призведе це до спалаху хвороб. Адже сміття перегниває і забруднює підземні води, які використовують жителі Дубрівки. Проблема залишається актуальною і жителі не збираються відступати. Сміттєва проблема Закарпаття виходить за рамки області. Загалом сьогодні в країні нараховується близько 6,5 тисяч законних та понад 35 тисяч нелегальних сміттєзвалищ. Якщо брати територію держави, то вони б зайняли 7% від загальної площі, а це більше, ніж масштаби цілого Закарпаття. Проблему поводження з твердими побутовими відходами намагались вирішити під час громадських слухань у формі Town Hall Meetings. Ініціатор заходу, народний депутат України Іван Крулько, розповідає, країна, яка на межі екологічної катастрофи, першочергово потребує прийняття відповідних законів. Ми будемо реально обговорювати зараз вже готові законопроекти, які ми будемо лобіювати у Верховній Раді все робити для того, щоб було прийнято рішення і Україна позбувалася сміття. На Закарпатті не з чуток знають про засмічення навколишнього середовища. Ба навіть більше, передають його течією річок до країн-сусідок – Словаччини та Угорщини, наголошує голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. За це Україна щороку втрачає десятки тисяч бюджетних коштів, що могли б піти на інші потреби українців. Все це летить в річки і подарок від Закарпатської області йде
через дві річки, ну, через Тису, в Угорщину. Експерти в галузі екології в цій ситуації бачать тільки два шляхи. Перший – залишити все, як є, і просто змиритися з сміттєвою проблемою. Або ж змусити великі підприємства на законодавчому рівні платити за утилізацію відходів, а виручені податки спрямовувати на будівництво сміттєпереробних заводів. Понад мільярд гривень – цьогорічна субвенція з державного бюджету на соціально-економічний розвиток окремих територій. Завдяки зверненням до уряду та зусиллям народного депутата Василя Петьовки, 5 мільйонів гривень із цих коштів виділили на два райони Закарпаття – Тячівський та Рахівський. Гроші вже надійшли у місцеві бюджети і найближчим часом будуть освоєні. На що підуть державні кошти, розкаже Ірина Ковальчук. 2 мільйони із субвенцій на соціально-економічний розвиток окремих територій виділили на найнагальніші потреби Тячівщини. Так, за державні кошти відремонтують три інфраструктурні об'єкти району. Один з них – дорога загального користування у селі Нересниця. Яма на ямі, а подекуди і півметрові вибоїни. Вулиця Заводська у селі Нересниця у жахливому стані. Тамтешні кажуть, щороку тут латають чи підсипають ями, та після зими стан дорожнього полотна погіршується. Оп'ять погано. Ну, майже лісовози, бо такі машини не дуже, а такі тяжкі. Минулого року ремонтували. Кожен рік ремонтують, але якщо потрібно робити суцільне покриття, потім, а не ямковий ремонт. Ямковий ремонт він нічого не дає на жаль. 130 метрів проїжджої частини, майже 1400 метрів узбіч та понад 600 метрів кюветів. Проєктно-кошторисна документація на капремонт дороги загального значення на вулиці Заводській виготовлена ще у кінці 2015 року. Але за браком коштів у сільській скарбничці реалізувати його не вдалося. І лише цього року за сприяння народного депутата Василя Петьовки відновлювальні роботи таки розпочнуться. 900 тисяч по постанові Кабінету міністрів 11 травня 312-р постанова. Загальна вартість робіт 1 460 000. Ці кошти ми будемо додавати із свого сільського бюджету. Це за результатами виконання, перевиконання півріччя бюджету. 900 тисяч із субвенцій з державного бюджету на здійснення заходів соціально-економічного розвитку вже надійшла. На найближчій сесії сільської ради, а це початок липня, 560 тисяч гривень спрямують на дофінансування капремонту вулиці Заводської за рахунок перевиконання сільського бюджету за півроку. Далі оголосить тендер на проведення робіт, визначиться з підрядником і до кінця літа планують відновити цю ділянку. Бракує коштів у сільській скарбничці і на ремонт аварійного мосту у селі Красна. Міст через річку Тересва у селі Красна в аварійному стані. Ситуація погіршилася після паводку минулого року. Велика вода пошкодила опори. Понад 300 дворогосподарств можуть бути відрізані від цивілізації, якщо конструкція мосту, спорудженого у 2000 році, не витримає. Міст практично не ремонтувався, не підлягав ніякому такому поточному ремонту. Ну, за 17 років, звісно, хоч будинок, хоч що підлягає руйнуванню, тому що ходять і машини, воно ж пользується мостом. Колеса пробивають люди. Розуміють, що міст стратегічно важливий для населеного пункту та конче потребує відновлення і у сільраді. Місцевий бюджет нам не дозволяє на таку сума була потрібна велика. Для цього ми розробили проєктно-кошторисну документацію в минулому році. Вартість робіт згідно з проєктно-кошторисною документацією – 662 тисячі гривень. 62 тисячі виділять із сільської скарбнички, а 600 – за рахунок вищезгаданої субвенції. Ці гроші підуть на капітальне відновлення пошкоджених паводком опор мосту, а покриття відремонтують своїми силами. Обіцяли допомогти коштами місцеві підприємці. Також субвенції виділили кошти на капремонт вулиці Центральної у селі Топчино. Ми отримали від із Києва. Тепер дали нам 500 тисяч. Топчино – це за рахунок коштів районного бюджету і обласного, сподіваємося, буде близько 900 тисяч співфінансування. Загалом надійшло субвенції 2 мільйона, і крім того, з місцевих бюджетів це 1,5 мільйона буде співфінансування. Нещодавно Тячівський район отримав субвенцію соціально-економічного розвитку завдяки народному депутату України Василю Васильовичу Петьовку. 3 мільйони гривень із субвенції виділили на соціально-економічний розвиток Рахівщини. Кошти вже надійшли до районного бюджету і розподілені по сільських та селищних радах. Так, у селі Біла Церква капітально відремонтують одну з вулиць. Це вулиця Дружби у селі Біла Церква, що на Рахівщині. Жителі облаштували біля своїх домівок ливневі відводи та облаштували узбіччя. Бракує лише асфальтобетонного покриття.
Тамтешні кажуть, колись тут був асфальт, та зараз від нього і сліду не залишилося. Где-то 30 лет у нас уже здесь нету никакого асфальта, дорога вот такая, наводнение теперь еще очень сильно испортило. Вы можете понять, сколько денег идут в селе за машин? Это самая главная дорога. Тут ферма, тут две фирмы. Вы даже понять не можете, что тут дети катались на корытах, как на озере. А я перегородил улицу угольником, не пускал до фермы ни одного трактора. Хоч найпроблемніша ділянка дороги всього 300 метрів, та у сільському бюджеті грошей на капітальний ремонт не вистачає. Обратились і ми, сільська рада, і жителі цієї вулиці, обратились до Василя Васильовича Петьовки за допомогою, щоб він восприяв, що ми змогли асфальтувати цю вулицю. Це буде асфальт по нашим маршрутам, по проєктанту, вірніше, ми десь 340 тисяч гривень. З підрядником вже визначилися. Старт ремонтних робіт запланований на початок липня. Адже 340 тисяч гривень вже надійшли до сільської скарбнички. 260 тисяч гривень виділили з державного бюджету і на капремонт фасаду будівлі дитячого садочка в Рахівському селі Ділове. Нам виділили гроші на заміну вікон і то так само будемо робити фасад. Сільський голова каже, до капремонту все вже готово. За кілька тижнів мають приступити до робіт. Підрядчик у нас вже є, виділили нам 265 тисяч. Думаю, що через тижню-два почнеться робота, до 1 вересня все буде зроблено. Гроші будуть освоєні. Крім того, за державні кошти відремонтують ще кілька об'єктів Рахівщини. Капітальний ремонт вулиць – це у селі Кваси і в селищі Ясеня. Майже 1,5 мільйона гривень передбачено для ремонту тротуарів, влаштування плитки та інше. Загалом 7 інфраструктурних об'єктів Тячівщини та Рахівщини цього року вдасться відремонтувати за державні кошти завдяки зверненням до уряду народного депутата Василя Петьовки. За 3 місяці в Україні зафіксовано більше 50 випадків ботулізму. Серед них є і летальні. Кількість жертв через цю недугу зростає. Тим часом у медичних закладах України все ще немає сироватки від ботулізму. Очікують сироватку як гуманітарну допомогу від організації ПРООН та Червоного Хреста. Про це на брифінгу повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. За словами чиновниці, сироватка не зареєстрована в Україні. Її не можна закуповувати легально, але її можна привезти як гуманітарку. Вже тривалий час у медзакладах області не видають лікарняні листи. Причина – відсутність бланків. Начальник Центру сімейної медицини Ужгорода каже, це не чутки, листи про непрацездатність відсутні. Вони відсутні по всій області, принаймні, точно. В нашому закладі вони вже закінчуються, тобто ще в різних амбулаторіях різна кількість видачі лікарняних листів, тому в деяких амбулаторіях залишилися, в деяких вже закінчилися. Коли вони будуть, це не залежить не від нас, але ми виходимо з ситуації таким чином, що ми замовили бланки довідок. Зазвичай лікарняні листи постачають із Міністерства охорони здоров'я, однак цього року про закарпатців, очевидно, забули. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, у чому причина, не знають, однак така ситуація не тільки в Ужгороді. Щоб з'ясувати ситуацію в інших регіонах, зв'язувався з колегами, зокрема, з Дніпропетровської області. Можу сказати, що аналогічна ситуація по всій Україні. Вихід із ситуації медики знайшли. Наразі виписують спеціальні довідки, які дійсні на підприємствах. Однак лікарняну виплату жителі зможуть отримати тільки після того, як у закладах охорони здоров'я з'являться листки непрацездатності. Довідка не підлягає оплаті. Довідка – це не лікарняний лист. Лікарі вже в очікуванні, адже після доставки на місця лікарняних у них з'явиться чимало паперової роботи. У деяких медзакладах лікарняні ще залишились, а от коли, власне, будуть нові документи, наразі невідомо. Ні для кого не секрет, що сьогодні мало соціальних закладів облаштовані для потреб людей із інвалідністю. Ліфти не працюють часто навіть у лікарнях та поліклінічних відділеннях, що вже говорити, до прикладу, про заклади культури чи освіти.
Біля входу у якесь приміщення зазвичай пандуси встановлюють, але вони зовсім не придатні для використання, скаржаться люди з обмеженими можливостями. Цю проблему обговорювали цього тижня в обласному центрі на семінарі. Більше інформації в сюжеті. Стан справ із вільним доступом людей з обмеженими можливостями до об'єктів житлового та громадського призначення в Україні активно обговорили під час навчально-практичного семінару, учасниками якого стали члени Всеукраїнської організації Союзу інвалідів України та їх регіональних представництв із 16 областей. Ми проводили на півдні України, в Донецькій області. Тепер вирішили провести в Закарпатті. Чому? Нас цікавить стан справ з доступністю, тому що відомо, що доступність – це є вільне життя, можливість вільного життя для людини з обмеженими можливостями. Активно обговорювали якість уже створених елементів доступності для людей з обмеженими можливостями. Мова про місця парковки, поручні, пандуси, спеціально облаштовані санвузли. За словами самих представників Союзу організації інвалідів, всього цього дуже бракує в населених пунктах України. А ті, що вже існують, не відповідають нормативно-правовим актам і зроблені лише для імітації виконання закону. Шкода, що все робиться для галочки. От зробили такі пандуси, що краще колясо штика винести. Не можна нормально зробити пандус. Вони зроблять, та навіщо тоді такі пандуси робити? Та краще для галочки не потрібно робити. Про автобусні зупинки для людей з особливими потребами взагалі окрема розмова. На Закарпатті таких практично не існує. За словами керівництва служби автомобільних доріг, брак фінансування дозволяє хіба що облаштувати пішохідні переходи там, де тротуар знаходиться значно вище, ніж сама дорога. Справа в тому, що вже більше 5 років області не доводяться плани фінансування середніх ремонтів. Такі питання можливо було вирішити, найкраще вирішувати при нормальних ремонтах доріг, приводити це до всі питання такі до норм. Учасники семінару нарікають, як центральна, так і місцева влада практично в усіх областях сьогодні не може забезпечити вільний доступ для інвалідів. Хоч їх самі наголошують, це потрібно не тільки для людей з обмеженими можливостями, адже, наприклад, люди похилого віку також потребують елементарних поручнів, аби пройти сходами в соціальну установу, не кажучи про багатоповерхові будівлі. Не треба говорити про те, що це для людей з інвалідністю. Це для людей маломобильных, это для людей уважаемого возраста, которым уже и за 60. Это для мамочек, которые хотят стать матерями. Это для тех бабушек в школах, которые ходят за детками в определенную группу. Нельзя делать что-то именно для инвалида. А нужно делать для всех, для тех, которые вот благодаря этому поручню не сломаются. За словами керівника Закарпатського регіонального центру соціально-трудової реабілітації, яка побувала в різних країнах світу, на відміну від України, в країнах Європи та США проблема доступу людей з особливими потребами до життєво необхідних об'єктів вирішується набагато краще. І справа тут не у фінансуванні, про що можна часто почути від чиновників, а в елементарній повазі прав людини. В Америці поважають права людей, і в тому числі людей з інвалідністю. Коли почнуть поважати права людей в Україні, от тоді ми можемо сказати, що ми в Європі, чи ми близько коло. А зараз ми дуже далеко від Європи, хоча розмов дуже мало. Наше місто Ужгород на 4 кордонах, так? І я не знаю, коли ви були в ЧОПі, от, це ворота України. По цьому можна сказати все. Там доступності нема апріорі. Слід відзначити, що на днях Верховна Рада України посилила відповідальність за паркування, зупинку та стоянку транспортних засобів на місцях, призначених для осіб з інвалідністю. Відтепер зухвалих водіїв штрафуватимуть на суму від 1020 до 1700 гривень. Це саме стосуватиметься і суб'єктів господарювання за необлаштування місць для інвалідів на паркувальному майданчику або ж тротуарах. Однак часто навіть такі штрафні санкції не покращують ситуацію, кажуть самі люди, з обмеженими можливостями. Це повинно стати моральним принципом для всіх, і тільки тоді кожен, незважаючи на стан здоров'я, зможе жити повноцінним життям. Варто додати, дуже часто українці, повертаючись із-за кордону, діляться враженнями про те, як багато людей з інвалідністю в Італії чи то, до прикладу, в Німеччині. Власне, в Україні людей з особливими потребами народжується не менше. Просто елементарно вийти із дому для більшості з них зазвичай велика проблема.
І далі щодо теми з-за кордону. Понад 4 мільйони українців уже отримали біометричні паспорти і можуть подорожувати до країн ЄС без віз. Як і раніше, більшість українців, близько 70%, перетинають кордон із Польщею. Минулого літа, згідно зі статистикою прикордонної служби, більшість українців перетинали кордон із ЄС за допомогою автотранспорту. Так, на машинах кордон перетнули майже 5 мільйонів разів, 75% від загального числа візиту влітку. 1,5 мільйони разів українці побували у Євросоюзі за допомогою авіатранспорту і лише 20 тисяч разів на потягах. Найпопулярніший напрям – Польща. Минулого літа українці побували у гостях у найближчого західного сусіда майже 3 мільйони разів, в Угорщині – 1 мільйон, у Румунії – 500 тисяч, у Словаччині – 340 тисяч разів. В області може з'явитися новий пункт пропуску. Угорщина сподівається відкрити на кордоні з Україною прикордонний пункт пропуску Надьгодьош-Велика Палать навесні 2018 року. Про це заявив посол Угорщини в Україні Ерно Кешкень під час проведення круглого столу. Дипломат підкреслив, що після запровадження безвізового режиму України з країнами Європейського Союзу дуже важливо відкривати нові пункти пропуску, оскільки збільшується кількість туристів. Наразі під керівництвом Рахівського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії є 14 церков. Старі і нові. Одна із них охороняється Всесвітньою організацією ЮНЕСКО. Вони всі різні, але не менш особливі від того. Наші журналісти відвідали кожну із них і готові розказати про свої враження. Старовинна, майже 200-літня Струківська церква за своєю архітектурою визнана однією із найдосконаліших в Закарпатті. І саме тим є однією із 8 церков в Україні, які охороняються спадщиною ЮНЕСКО. Вона побудована 1824 року повністю із дерева, без жодного цвяху, у формі грецького хреста. Зведена в автентичному суто-гуцульському стилі. Своєю архітектурою Струківська церква часто надихає митців. Розташована на схилі гори Костелівка і оточена схилами, вона чудово доповнює неймовірні пейзажі Рахівщини. Хочете трошечки зафіксувати? Колоритом своєю архітектурою. Ну, подивіться, покажіть, будь ласка, церкву і ви зрозумієте. Не менш колоритним за Струківську церкву є храм Різдва Пресвятої Богородиці. Побудований 1740 року, він по праву вважається найстарішим. Хоч точної дати ніхто не називає. Це традиційно Кирило-Методіївські хрести, вони всі такі, якщо так подивитися на нього. Але якщо звернете увагу, три рамена, то знак Кирило, ну, символ Кирило-Методія. Але під ним півмісяць. Місцеві розповідають, колись тут була невелика каплиця, у яку під час грози вдарила блискавка. Дзвін церкви покотився вниз, а на місці, де він зупинився, побудували нинішній храм. На жаль, зараз цього дзвону тут вже нема. Комуністична влада вирішила його перенести. Казали, що треба зняти дзвони, тому що дзвони тяжкі і розхитують церкву, і церква завалиться, об'є людей, і опасно. Упродовж десятиліття церква то занепадала, то знову оновлювалася. Наразі вона одна з тих небагатьох, яка зберегла свій автентичний вигляд. Однак час не стоїть на місці. Поряд зі старовинними з'являються нові храми. Один з них – храм Різдва Івана Хрестителя. Збудований у 2004 році в селі Білин на Рахівщині. Святчував 7 липня 2004 році. Так що вже потребує ремонт. Суття! А ось інший новозбудований храм. Його історія цікава тим, що із місцем його розташування ніяк не могли визначитися. Тому камінь церкви освячували у трьох різних місцях. І зрештою оселили його в селі Кваси. Фізично для людей важко було йти і несприятливі умови. То було біля залізної дороги, то був шум, то був гам. Не хотіли давати це місто, але потім так, за Божим провидінням, сталося, що вже тут остаточно поставлено. Згадуючи про греко-католицькі церкви, не можна не пригадати храм імені Теодора Ромжі, єпископа греко-католицької церкви, якого ще називають мучеником. У тодішні роки його переслідувала радянська влада, та він не піддався московським намовлянням і став прикладом великої смиренності та сили волі, за що і поплатився власним життям.
Ми не перші, але між першими жертвами цього насильства став наш блажений Теодор Ромжа за те, що залишався в вірній позиції, що Христос заснував одну церкву на визнанні віри і любові апостола Петра, і він був в єдності з наслідником апостола Петра, тодішнім папом і єпископом Риму. Під час кожного з богослужінь у цьому храмі моляться і за Теодора Ромжу. Цей блажений Теодор Ромжа, котрий став блаженним, допоможе нам, аби ми і надалі розвивалися і служили Господу Богу і усім людям, котрі будуть приходити до цього храму і поза цим храмом. Про його нелегку долю в народі добре знають. Ось пані Марія розповідає про засідку, яку йому влаштувала тодішня влада. Після неї єпископ потрапив до лікарні, де йому, ймовірно, вкололи отруту. Там він лікувався, йому стало краще. Там є священники в других палатах, а в нього там була монахиня Теофіла. Коли йому стало краще, та десь з Москви свідки прислали такі уколи. Зайшла якась у кімнату, де сказала тій монахині, що вас чекають ваша родина. Вона накинула пальто, вийшла на двір, пішла. А тоді вона каже, вам краще, ну вам треба дати укол такий, аби та як дали йому укол такий, та й все, кінчився Теодор наш. На жаль, він із життя пішов дуже неблагочинно, значить його закатувала радянська кагебістська влада. І наш храм носить його ім'я вже більше 10 років. У червні 2011-го папа Римський Іван Павло ІІ причислив Теодора Ромжу до лику блаженних, але свої знання та відданість греко-католицькій церкві він залишив своїм учням. Одним із останніх був Іван Маргітич, якого так само не терпіла радянська влада. Єпископ, який понад 30 років правив богослужіння у підпіллі, якого так само висвітили у єпископи, мав неабиякий вплив на прихожан, і це дратувало тодішню владу. Владика Маргітич виявився тоді священник такий здібний, талановитий, який був целебсом, який віддався повністю необтяженій сім'єю Божій справі, богослужінню, пасторальній діяльності. Так. І він зумів за 2 роки не лише повернути тих вірників, які були в цій громаді Успенській всіх, адже ж була ще філіалка Берлебаш, то що тепер і Костелівка. І там повернулися всі вірники до свого храму. За свої переконання Івана Маргітича постійно переслідували. Помер, як його називають, народний єпископ Іван Маргітич на 82-му році життя. На його честь створили музей, яким опікується отець Василь Носа. Тут є все – світлини покійного, його ордени, документи та особисті речі. Тут була кімната, жив, власне, є ця кімната. Він жив у цій кімнаті, як був целебс, один священник. Цікаві церкви греко-католицької єпархії Рахівського деканату. Всі вони різні і по-своєму унікальні, але їх об'єднує одне – доносити до народу християнські цінності та любов до ближнього. Гарного вам настрою і доброго здоров'я наостанок. На цьому ми завершуємо випуск підсумкової програми «7 днів». У студії для вас працювала Алла Лгеза. Знаходьте М-студіо у соцмережах, дзвоніть за номером 067-311-72-77, пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua, заходьте на наш оновлений сайт mstudio.net.ua. Побачимось, не перемикайтесь!